Шановні пані та панове, їх високоповажності, президент України Володимир Зеленський, президент Литовської Республіки Гітанас Наусєда, прем'єр-міністр Республіки Хорватія Андрей Пленкович, прем'єр-міністр Латвійської Республіки Евіка Силіня. Виступ президента України. Дякую, шановні гості України, учасники Кримської платформи, шановний пане президенте Литви, дорогі Танасе, пане прем'єр-міністре Хорватії Андрей, пані прем'єр-міністре Латвії, всі присутні, шановні журналісти, сьогодні ми проводимо в Україні вже четвертий саміт Кримської платформи, нашої особливої державної інституції, яка змогла повернути і зміцнити глобальну увагу до російської окупації нашого Криму. Саме з цієї окупації почалась російська агресія проти України та усього способу життя, який об'єднує наші народи і держави. Європа для Росії стала мішенню саме тоді, ще у 2014 році, коли Путіну здалося, що він може дозволити собі вкрасти наш Крим. Ми зараз, в тому числі завдяки Кримській платформі, завдяки всім нашим дипломатичним зусиллям, завдяки спротиву нашого народу, наших воїнів, абсолютно чітко примушуємо Росію до реальності, а саме до міжнародного права, до сили світової солідарності, а також до необхідності відновити для України повну справедливість і, зрештою, надійний мир для всієї нашої землі, для всіх наших людей. Я хочу подякувати зараз вам, шановні партнери, дорогі друзі, Литві, Хорватії, Латвії, усім іншим нашим партнерам, які дієво допомагають протистояти російській агресії, наближати справжній мир. Сьогодні у саміті Кримської платформи беруть участь більше 60 учасників. І я дякую кожному лідеру і кожній країні, кожній міжнародній організації за це високе представництво. Кримська платформа дійсно збільшує українську силу. В усіх сенсах, і зокрема в дипломатичній площині, Росія повинна бачити і точно бачить, що світ не зупиняється в русі до відновлення саме справедливості. Дорогі друзі, я хочу відзначити зусилля і допомогу кожного з лідерів кожної країни, які зараз тут, Литва. Пане президенте, я хочу подякувати вам за незмінну віру в нас, в Україну, у наших людей, у наш захист і за принципову підтримку Литви, яка допомагає нам з перших годин вторгнення. Латвія, пані прем'єр-міністре, я дякую, дуже дякую вашій країні, вашому суспільству за те, що ви дійсно стараєтесь наближати реальний мир для України та всієї нашої Європи і допомагаєте зміцнити наш захист. Завтра відбудуться наші з вами двосторонні перемовини в форматі Україна-Литва, Україна-Латвія. І я впевнений, що наші зустрічі, як завжди, будуть тільки змістовними. Хорватія, пане прем'єр-міністре, я хочу вам подякувати за сьогоднішні переговори, за незмінну підтримку. Дякую за всі надані пакети оборонної допомоги від Хорватії. І сьогодні є новий пакет. І загалом ми маємо доволі сильну взаємодію в різних сферах. Хочу особливо відзначити допомогу Хорватії в лікуванні, реабілітації українських воїнів, рідних наших військових, дітей, наших захисників і захисниць. Україна вдячна за такий теплий прояв наших відносин. Звичайно, ми цінуємо і досвід Хорватії у вступі до Європейського Союзу і готовність передати цю експертизу нам. Хочу також відзначити вашу підтримку, пане Пленкович, та усієї Хорватії для України на шляху в Євросоюз і НАТО. І ми однаково з вами бачимо, як важливо, щоб не було у Європі жодних дефіцитів безпеки. Сьогодні ми детально обговорили з прем'єр-міністром це, і які подальші спільні кроки ми можемо зробити для захисту України і всієї Європи. Ми обговорили і спільне виробництво, зокрема машин для розмінування. Для нас важливо ваше лідерство в цьому напрямку, в розмінуванні. І ми пам'ятаємо, що перша міжнародна конференція з питань гуманітарного розмінування відбулась торік саме в Хорватії. Дорогі друзі, я хочу вам подякувати за ваш візит, за вашу підтримку.
Дякую вам і всім учасникам Кримської платформи. Ми обов'язково переможемо. Маємо це зробити. Слава Україні! Statement by the President of the Republic of Lithuania. Виступ президента Литовської Республіки. Добрий день, пані та панове. Для мене була велика честь взяти участь у четвертому саміті Міжнародної Кримської платформи. Я надзвичайно вдячний його високоповажності пану президенту України, моєму другові Володимирові, за таку можливість. Цього року саміт має особливу важливість. 10 років, відколи розпочалася військова агресія Росії, окупація та анексія Криму, яка досі визначає нашу реальність. Ця війна стає все більш брутальною та небезпечною. Обираючи такий злочинний шлях у 2014-му, Росія залишила своє місце у міжнародній спільноті, і щороку вона все глибше потрапляє у ту діру, яку створила власними руками. Сьогодні ми тут, щоб допомогти Україні. Литва ніколи не визнає окупацію та незаконну анексію Криму та інших територій України. Ми завжди вимагатимемо, щоб Росія почала поважати міжнародне право, припинила переслідувати населення окупованих територій, у тому числі кримських татар, а також відвела свої війська до міжнародно визнаних кордонів. Визнаючи, як значні страждання українського народу та надзвичайну геополітичну значущість свого взагалі існування, ми підтримуватимемо вас, скільки потрібно. Кримська платформа залишається значущою для об'єднання міжнародних сил на захист міжнародного права та гідності людини. Вона нагадує нам ці важкі уроки першої половини 20-го століття, коли два тоталітарних режими отримали дозвіл на можливе перемалювання європейських кордонів, перевертаючи весь міжнародний порядок. Литва звертається до міжнародних організацій, щоб вони гучніше заявляли про незаконну окупацію Росією і продовження порушень прав людини у Криму та інших окупованих територій. Ми також підтримуємо створення спеціального міжнародного трибуналу для того, щоб переслідувати відповідальних за такі злочини. І врешті ми вимагаємо, щоб Росія та її спільники несли відповідальність за документовані порушення прав людини та воєнні злочини. І усе це не лише про минуле. Це також стосується і нашого минулого, і майбутнього. Якщо ми хочемо жити у безпечнішому, більш справедливому, стабільному світі, ми повинні знайти способи покарати тих, хто відповідальні за те, що ті, хто хотіли порушити поточний міжнародний порядок. Дякую. Звернення прем'єр-міністра Республіки Хорватія. Доброго дня, президенте Зеленський, президенте Наусєде, прем'єр-міністр Селіна. Пані, панове, хочу на початку подякувати президентові Зеленському за запрошення відвідати Київ і взяти участь у четвертому саміті Міжнародної Кримської платформи. Дякую також за двосторонню зустріч, яку ми мали з вами сьогодні. Цей саміт проходить у період, який визначає десятиріччя початку анексії незаконної Криму. Міжнародна спільнота привернула свою увагу до цього кричущого випадку. Подальшим розвитком події стала повноцінна масштабна агресія Росії проти України. Те, про що ми говоримо тут, на саміті, дуже надихає, дуже важливо, бо ми говоримо про повагу до міжнародного права, ми рішуче засуджуємо злочини, які чиняться проти українського народу, говоримо, перш за все, також і про цілу серію кримінальних злочинів проти українського населення, кримсько-татарського населення у Криму. Хорватія хотіла б ще раз
відзначити хоробрість і героїчну жертовність українського народу, українських вояків. Ми віддаємо належність лідерським якостям і опірності президента Зеленського, українського уряду, які тривалий час борються попри російську агресію проти їхньої батьківщини. Ми абсолютно підтримуємо ваші зусилля, ми висловлюємо вашу солідарність з вами. Ваша країна стала жертвою агресії 10 років тому. Ми знаємо, що це позначається на ваших інституціях, на народі, на інституціях, на суспільстві, на передовсім родинах, зокрема тих, хто поклав життя за свободу України. Ми далі будемо допомагати вам в військовому сенсі, політичному, економічному, через наші дипломатичні ініціативи. Будемо раді гостити вас у Дубровніку на початку жовтня. У нас буде відбуватися саміт за участю України, країн Південного Сходу Європи. Ми будемо вам допомагати відбудовувати вашу енергетичну галузь. Ви знаєте про надзвичайно активну участь Хорватії у розмінуванні. І ми взяли активну участь у конференції донорів з питань розмінування, яку ми гостили у Хорватії. Також наші прокурори, судді, спеціалізовані поліцейські підрозділи беруть участь у розслідуваннях військових злочинів. Ми приймаємо українців Хорватії, поранених вояків у наших госпіталях і центрах відновлення. Ми будемо далі раді гостити ті групи дітей з України, які відпочивають у Хорватії на узбережжі Адріатичного моря, зокрема влітку. Це мій перший візит у Київ і мій третій термін на посаді прем'єр-міністра. Хочу ще раз затвердити і підтвердити, що Хорватія цінує дружбу, партнерські стосунки з Україною, пане президенте. Ми абсолютно готові далі продовжувати наші зусилля. Дякую. Виступ прем'єр-міністра Республіки Латвія. Шановний президенте Зеленський, любе Володимире, шановні колеги, друзі України, рада бути тут, у Києві, особисто брати участь у саміті Кримської платформи. Я тут, щоб підтвердити, Крим – це Україна. Ми тут, щоб підтвердити, Україна переможе, а Росія програє цю жахливу війну. Латвія продовжить підтримувати Україну. Цей рік і наступні роки військова підтримка України з боку Латвії складатиме 0,25% ВВП країни. І цього разу ми пропонуємо вже третій пакет військової допомоги цього року. У нього війде військове спорядження, броньовані машини, дрони. Ми, безумовно, продовжимо допомагати з підготовкою, екіпіруванням тисяч українських солдатів цього і наступного року. Ми вже готуємо наш наступний пакет допомоги на рік 25-й. Вже можу сказати, що це включатиме в себе автомобілі Патрія, дрони, інше військове спорядження, латвійські органи влади, зокрема на місцевому рівні, неврядові установи, компанії, звичайні люди в цілому продовжують підтримувати українців. Ми підтримуємо дітей, які страждають, жінок, які постраждали від війни. Ми далі це робитимемо, оскільки Росія продовжує атакувати громадян і міста України, енергетичну інфраструктуру. Ці атаки робляться з єдиною метою – намагатися заморозити українців, зашкодити їм у їхніх намаганнях боронити Україну. Але вони цього не досягнуть. Латвія допомагає Україні зберігати, підвищувати виробництво електроенергії. Ми надаємо обладнання, зокрема, сонячні панелі. Ми надали обладнання відповідно для
500 домогосподарств у Чернігівській області передовсім. У жовтні Латвія гоститиме третій парламентський саміт країн-членів Кримської платформи у Ризі. Ми робимо це із вірою, що майбутнє України лежить у царині процвітання, миру і безпеки. Серед інших союзників нашої північно-атлантичної спільноти. Є можливість поставити кілька запитань, і перше буде від новини Live, будь ласка, от там з того боку. Да, дякую, Галина Остаповець, новини Live. Оскільки ми на Кримській платформі, то перше запитання, пане президенте, буде про Крим. За останніх 5 років Росія звільнила із полону лише одного кримського татарина. Чому, на вашу думку, цей процес є таким складним саме по відношенню до корінного населення Криму? І друге, якщо дозволите, чи підтверджуєте ви надання Іраном Росії балістичних ракет, якої саме дальності та у якій кількості? І питання до наших високопоставлених гостей. Як саме ваші країни готові вплинути на наших партнерів по НАТО, надати нам дозволи на удари по військовим цілям на території РФ, і чи ви не проти цього? Дякую. Дякую за ваше запитання. Вони в цілому складно йдуть до звільнення наших політичних в'язнів, в тому числі, безумовно, кримських татар. Йдуть обміни щодо військових полонених, тому що військових полонених ми можемо обміняти на військових полонених. З кримськими татарами, ви розумієте, що вони їх незаконно утримують, як і багатьох інших, ще раз підкреслюю, політичних в'язнів. Журналістів, митців, режисерів, ви знаєте всіх цих людей, що просто говорили правду. Вірили і вірять в свободу і борються своїми словами, своєю правдою, своїм мистецтвом. І тому складно забирати їх додому. Тут треба, щоб був тиск всіх партнерів, щоб все ж таки спрацювала система всіх на всіх, як би там не було, тому що по-іншому поки що це складно зробити. Ми працюємо через партнерів, ви знаєте, що ми працюємо і через Емірати, і через Катар, через Туреччину, працюємо з Азербайджаном, з усіма країнами, які мають великі представництва і великий вплив, мусульманський в тому числі, мають вплив, але поки що успіх такий, який він є. Поки що тільки ми забираємо кримських татар. Не одного, до речі, ще, може ви праві, що за останні 5 років, якщо правильно рахувати. На початку ми забирали додому, у нас був обмін, ми забирали наших моряків, в тому числі і кримських татар. Це було на самому початку, але так, ви праві, що це було ще до повномасштабного вторгнення. Ну, ми працюємо над цим. Дякую. А щодо іранських ракет, ми отримали таку саму інформацію, яку ми бачили в медіа, без якихось деталей, деякі деталі щодо кількості, може, ми бачили трішки більше, ніж є відкрита інформація, від партнерів. Я цю інформацію отримав на рівні розвиток від партнерів, але ще раз не можу поки що підтвердити щодо застосування відповідних ракет. Я можу підтвердити тільки, коли у нас є докази, як це було з Північною Кореєю, і щодо ракет, і щодо використання північнокорейських артилерійських снарядів. Тут поки що ми знаємо, що у нас є використання великої кількості іранських дронів. Так, як і підкреслюю, я вже це підкреслював, що є ліцензії, по яких Росія виробляє іранські дрони на своїй території. Щодо застосування іранських ракет, деталей більше поки що немає. І що ще ви запитали, так? Чи ні? Окей, партнерам, будь ласка. Окей, I think this is a... Гаразд, я думаю, дійсно, така мета Росії – зламати ваш опір, зламати психологічно ваш опір, залякати людей і поламати їхню волю опиратись. І саме з цієї причини це нагадує мені дуже сильно історію і моєї країни. 1940 рік.
окупацію та анексію, яка привела до масових депортацій, а також репресій. І це надзвичайно важливо залишатися єдиними та підтримувати нашого друга, наших друзів, Україну. Не лише військовим чином, не лише економічним чином, але також психологічно. І саме з цієї причини ми приїхали сюди. Ми прибули сюди для того, щоб виразити власну підтримку і особливо виразити нашу відданість цій справі і продовжувати цю підтримку, щоб не тривало на полі бою. Литва залишається разом із Україною аж до перемоги. І так, нам треба більше спілкуватися на міжнародному рівні про порушення прав людини в Криму, на Кримському півострові особливо. Я закликаю усі міжнародні організації це робити. Стосовно другого запитання, чи буде ще відповіді? Я лише можу погодитися із словами президента Наусєди. Наша позиція дуже чітка. І саме тому у нас багато вже було надано пакетів військової допомоги Україні протягом останніх років. І ми будемо продовжувати посилювати оборонну спроможність України, тому що тільки ті, хто сильні, можуть захистити себе та звільнити окуповані території. І водночас, як і решта міжнародної спільноти, особливо на Заході, ми маємо бажання підтримати мирні ініціативи, які забезпечать мир, але не будь-який мир, справедливий мир за поваги територіальної цілісності України. І саме цього за це відстоювала Хорватія, бо це те, що ми переживали, і прийшло це 30 років тому. Це єдине, що ми зараз можемо сказати як друзі України сьогодні. Я можу також лише додати до того, що вже було зазначено, ми розуміємо, наскільки складно, ймовірно, пану президенту мати справу із такою кризою біженців і повернути людей з окупованих територій через те, що демократичних цінностей з того боку не спостерігається. І всі угоди, що укладаються, мають бути зроблені досить за складних умов. Тому я усвідомлюю, що ситуація, що склалася, нелегка. Але, ймовірно, нам не потрібно пояснювати, що Латвія та взагалі країни Балтики підтримують Україну. Саме тому ми готові організувати парламентський саміт Кримської платформи у Ризі цієї осені. Ми усвідомлюємо, що нам потрібно використовувати будь-яку платформу ООН, НАТО, для того, щоб пояснити усім країнам, що насправді відбувається тут, в Україні, що коїть Росія. І саме тому я вже спілкувалася з багатьма лідерами, лідерками, які навіть не є членами Європейського Союзу. Я використовувала платформу ООН, щоб пояснити, наприклад, південноафриканським країнам, що, власне, коїть Росія, і яким чином вони намагаються, власне, втягнути світ у свої ігри такими різноманітними пропозиціями цим країнам. Ми маємо спільну історію із іншими країнами теж. Ми не така велика країна, але при цьому ми здобули свободу. І ми сусідня країна Росії та Білорусі. Тож я використовую нашу історію, а також силу нашого народу, доводячи, що цілком можливо здобути незалежність не лише як держави, але також і незалежність від енергетичних джерел та фінансових джерел. Це непростий шлях, але це можливо. HRT next. Can you see HRT, please, can, if you can raise up. У мене є запитання до прем'єр-міністра Хорватії, а також пану президенту Зеленському. А можна запитати англійською? Так, будь ласка. Пане прем'єр-міністре, ви оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. Чи побоюєтеся ви, що через це Хорватія може стати мішенню російським гібридним злісним нападом чи будь-якому поганому впливу? Ви, пане прем'єр-міністр, отримаєте звіти від розвідувальних та безпекових агенцій. Можливо, ви щось таке помічали у подібних звітах. І, пане президенте Зеленський, чи чули ви про мирний план, так званий мирний план, канцлера Німеччини Шольца,
італійська газета стверджує, що цей план миру має певний сегмент, якому стверджується, що Україна особливе має ставлення до територій, окупованих до Росії. Принаймні так щось формулював Шольц. Щодо нашої допомоги, як я і зазначав, це вже 11-й чи навіть 12-й пакет військової допомоги. Коли у вас є друзі, які чогось потребують, тоді ми маємо продемонструвати свою дружбу, солідарність та підтримку конкретним чином. Саме це ми і робимо, саме це ми і продовжуватимемо робити у майбутньому, незважаючи на будь-які загрози, які, можливо, постануть навіть перед Хорватією. Ми член НАТО і ЄС, яка... І ми знаємо, коли настає та мить, коли треба допомогти друзям. Ми робимо це зараз і продовжуватиме це робити в майбутньому. Дякую за запитання. Я щодо мирного плану Шольца, мені нічого не відомо. Не може бути ніяких планів без України про нас. І я не впевнений, що такий навіть план існує. А що стосується другої частини, я не дуже зрозумів, що ви маєте на увазі, що якась італійська газета... Це воно і є. Про це вона написала, італійська газета. Тобто, що є якийсь план? Так. І більше ніякого питання не було? Все? Окей. Okay. I don't know about it. Мені про це невідомо. Наступне запитання, будь ласка, латвійське телебачення, Latvian television. In the middle. Дуже дякую. Інна Страздиня, Latvian Television. I will sit down because my з вашого дозволу я буду сидіти, щоб мій оператор міг працювати. Маю запитання до президента Зеленського. Сьогодні у місті цьому перебуває пан Блінкен. Ми знаємо, що є питання щодо можливості дозволити Україні використовувати ракети дальньої дії для ураження об'єктів у Росії. Наскільки оптимістично ви налаштовані з точки зору того, що він, тобто США, дозволять це зробити? Наскільки важливим це рішення буде для України? І друге запитання від моєї колеги з радіо, від Распранце. Як би ви наразі оцінили ефективність коаліції дронів, яку очолює Латвія? Наскільки вона до цього моменту була ефективною? Також маю запитання до нашого прем'єр-міністра пані Селіня, знову ж таки від колеги від радіо. На вашу думку, наскільки ефективно працює коаліція дронів на чолі з Латвією? Чи мали ви можливість поговорити з колегами, зокрема українськими, щодо нещодавнього інциденту на наших теренах, коли шахет залетів на територію Латвії? Це, власне, пару разів було. Чи була у вас можливість поговорити про краще закриття нашого повітряного простору? Секретарь Блінкен, ваше запитання було про пана Блінкена. Так, його запросили до участі у Кримській платформі, тому він тут. Трохи пізніше я матиму з ним розмову з міністром зовнішніх справ Великобританії. Не знаю, як піде наша розмова, але я буду відкритим, і, зокрема, і про результати після цих консультацій. Щодо мого оптимізму стосовно рішення дати нам дозвіл на використання зброї великого дальнобойної. На жаль, це не залежить від мого оптимізму. Давайте, знаєте, розраховувати на потужні рішення. Оце найважливіше сьогодні. Пізніше, після зустрічі, я вам про це скажу. Але дуже розраховую на мій діалог з президентом Байденом, який я мав цього місяця. Знову ж таки, наш діалог, який відбувається щотижня, щомісяця, це дуже важливо для нас. Вони надавали, надають нам найбільшу підтримку. Військову, фінансову, ми дійсно
розраховуємо на них, і без цього ми не зможемо перемогти. Щодо коаліції дронів, ще раз дякую вашій країні за цю коаліцію. Дякую всім партнерам, які до неї приєдналися. Щодо ефективності дронів, думаю, це можна побачити на полі бою. Зараз вже видно результати. Це дуже важливо. Інколи, коли є значний якийсь дефіцит, недопостачання певних пакетів, зокрема артилерійські снаряди 155 мм натівського калібру, ці дрони дуже допомагають. Вони допомагають рятувати наших людей, передусім наших вояків, але нам потрібні гроші для того, щоб збільшити обсяги нашого виробництва. У нас є ці можливості. Я ділюся з цією інформацією, ділився на останньому засіданні у Рамштайні. До речі, це було за присутності пана Шольца. З усіма партнерами говорив, українські заводи, фабрики готові збільшити, подвоїти наше виробництво. Деякі компанії, зокрема приватні, готові робити максимум і навіть у п'ятеро збільшити. Вони готові, але не вистачає грошей до того, щоб це зробити було можливо. Ми звертаємося до наших партнерів по допомогу, зокрема із фінансуванням. Це дуже важливо, бо в нас це робити дешевше і швидше. Дякую. А так, відповідаючи на ваше запитання, у нас не було можливості ще обговорити питання дронів тут, зокрема, у розмові з паном прем'єр-міністром Шмигалем, ми більше говорили про речі, потрібні Україні, ніж Латвії. Але це, знаєте, вже відоме таке явище в Європі, зокрема, на східному фланзі, коли ці дрони не в Україні падають, а десь на східних теренах Європи. І, як я вже говорила латвійським ЗМІ, ми насправді перевіряємо наші можливості підвищити ефективність власних наших процедур. Ми повідомили наших партнерів по НАТО, підняли це питання на рівні НАТО. Але дійсно це явище, з яким ми маємо справу, і ми повинні з цим мати справу, реагувати на це. Це дійсно питання для Латвії. Ми маємо договори щодо нашої ППО. Є певні лінії. Ми розуміємо, що Україна є першим пріоритетом зараз, але ми робимо також все, щоб нас захистити самих. Щодо коаліції дронів, ви вже чули пана президента Зеленського. Ми працюємо разом з Великобританією, загалом в коаліції 40 держав-членів. Ми надаємо Україні різні дрони. Останній пакет коштував 12 мільйонів, і він невдовзі надійде. Дійсно, нам треба шукати більше співпраці, ймовірно, з українцями, щоб вони більше могли виробляти самі, щоб їхні компанії тут могли працювати. Ми погоджуємося з тим, що це переважно приватні компанії. Якщо це буде можливо, ми організуємо зустрічі з ними, але, власне, ми з президентом ще не могли обговорювати. Питання до пана президента України. Ви зазначили про те, що ви підготували план перемоги і хотіли б його презентувати. Чи могли б ви окреслити його в загальних рисах? Як він співвідноситься з вашим мирним планом? Ви сказали про те, що хотіли б його презентувати обом кандидатам в президенти США. Чи домовилися вже про зустріч з віце-президентом США, також з Дональдом Трампом? І друге питання. Скажіть, будь ласка, зараз інциркулює дуже багато інформації стосовно можливих переговорів з росіянами. Вона йде також від наших, від країн, з якими Україна співпрацює, такими як Катар, Туреччина. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозні ці розмови і коли б це могло статися? Дякую. Так, щодо плану перемоги, буду послідовним. І спочатку проговорю його з президентом Байденом, тому що він в більшості залежить від підтримки Сполучених Штатів і інших партнерів. Але я думаю, що всі розуміють, що є обсяг впливу і обсяг допомоги, і тому саме тут немає ніяких зайвих слів. Мені здається, що
зрозуміло, чому в такому порядку я це буду робити. А друге, що стосується, для чого цей план? Це план посилення, серйозне посилення України, і, на мою думку, буде мати, до речі, і психологічний, і політичний, і різного характеру щодо озброєного вплив на рішення Росії закінчити цю війну. Цей план обов'язково повинен був презентован до другого саміту миру для того, щоб примусити Росію до дипломатичного закінчення війни. Якщо партнери підтримують його, він полегшить Україні, точно полегшить Україні примусити Росію до закінчення війни. Це якщо про загальні речі. Щодо розмови з росіянами. Щоб розмовляти з росіянами, повинен хтось мати повноваження. Я особисто нікому повноваження такі не надавав. Шановні журналісти, дякую вам за запитання. Панове президенте, пані, панове прем'єр-міністри, дякую за відповіді. Прес-конференція добігла кінця. I'm so sorry I didn't watch. Прошу вибачення, я не дивився. Thank you so much. Thank you. Давайте на цьому закінчуємо. Дуже дякую. Можливо, пізніше я побачу. А як, цікаво було? Great. Чудово. But don't tell me what was at the... Але не кажіть, що було в кінці. Інакше мені буде нецікаво дивитись. Бувайте. Okay.